17 жовтня. Клубний ресторан «Велюр». Головна фешн-подія нашого міста. Показ нової колекції дизайнера Світлани Теренчук. Генеральний партнер «Набережний квартал». Партнери «Глянець.нет», «Рудоміно», «Солодка мрія», «Вектор», «Бізнес-клуб», «Маніфест», «Фотостудія Сандей», «Відеостудія Фреймс», «Медіапартнери», «Сайт 20 хвилин», «Газети Грія», «33 канал», «Журнали Мікс Фрі Афіша», «Свадьба до і після», «Телевізійні партнери», «Віта», «ВДТ», «Еверест», «Доба», «Веб-партнери», «Сайти Майвін», «Вінбазар», «Віндейлі», «I Like News». Допомога в організації святково-концертна агенція «Нікрасов і компанія». Івент-агенція «Фонтан». Під час показу розіграш подарунку від турагенції «Туї». Технічне забезпечення показу «В-Мюзик». Аксесуари – торгова марка «Натаго». 17 жовтня – клубний ресторан «Велюр». Показ нової колекції дизайнера Світлани Теренчук. Відтінки щастя.